15-річний Амір Бхат, учень 10 класу Одеського економічного ліцею, участь у турнірі бере вперше. Взагалі, я готувався завдяки допомоги судової практики в різних країнах. Я розглядав різні точки зору і використовував научну літературу українських доповідачей, які відзначились у темах моїх питань стосовно гідності людини і різних соціальних факторів, які впливають на наше життя. Анна Шарба приїхала із Покровська Донецької області. В її команді «Крила надії» 5 учасників до турніру філософів готувалась місяць. Цього року дуже цікаві теми. Так, у нас є 14 тем з різних напрямків, але у цьому році можемо виокремити те, що дуже багато тем пов'язані саме з християнськими вировченнями. Більш-менш є також філософські теми. Так, у нас у кожного є свої теми. Ми готували дуже доклади пильно. Так, ми ще вивчали їх, звісно, розробляли дуже багато наукової літератури. Ми постійно сиділи у бібліотеці. Одинадцятикласник Андрій Кузьма приїхав з Луцька Волинської області. Готувалися протягом місяця, навіть можливо більше. Клопітка робота, збиралися на тижнях кожного дня, намагалися задавати один одному питання, обговорювали питання, вчили їх. Навіть зараз, їдучи з Волині до вас в Тернопіль, ми неодноразово між собою проговорювали ці питання, повторяли їх, задавали один одному цікаві якісь можливі запитання, щоб використати їх у бої і надіятися на перемогу. Микита Щербаненко на турнірі представлятиме одеську команду. Каже, опрацьовував 14 тем. До турніру філософів я готувався, звичайно, за класичними філософськими роботами Аристотеля, його «Як і політика» про сім'ю, так і етика про друзів, також різні думки Канта, Гегеля, Сократа, Платона та інші думки визначних класичних філософів та інших епох, навіть сучасних. І більш того, я брав думки не лише філософів, а і антропологів, біологів, щоб питання, на які я буду відповідати, були розглянуті як можна найбільш із різних точок зору. Про програму 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнацію розповіла співорганізатор турніру Ганна Зварич. Під час робочого дня, як в кожному турнірі, змагаються дві команди, є визначені питання, як і в турнірі є доповідач, є опонент, є рецензент, і між собою будуть змагатися, а журі буде оцінювати, ставити бали за кожну відповідь кожній команді. Окрім змагань боїв, які будуть мати учасники, для них ми організували теж насичену відпочинкову програму. Тернопільська вища духовна семінарія імені патріарха Йосипа Сліпого організовує квест, банси, а також вечором ватру. Турнір триватиме 4 дні. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.